із опитування ми побачили, що людей більше всього стримує це інструменти, фінграмотність і відкриття рахунків, швидкість і відкриття рахунків. З моєї точки зору, ми йдемо і знаходимося в тому часу, коли люди не готові тратити багато часу для отримання певних послуг. Послуги стають все більш і більш цифровими, і тому, якщо ми не надамо послуги швидкі, наших інструментів ніхто не буде використовувати. На сьогоднішній день відкрити депозити, розмістити гроші на депозиті в банків вже дуже просто. Це легко відбувається, і навіть картки отримуються без приходу в відділення, і, слава Богу, в цьому плані прогрес дуже великий. Я вважаю, що фондовий ринок, ринок капіталу повинен доганяти банки в цьому плані, і повинні зробити так, щоб, наприклад, то саме ОВДП, про яке сьогодні говорили багато, і це гарний інструмент, можливо, майже один на ринку, який є, із того, що поки що залишилося в нас. ОВДП повинні учасники мати можливість купити так само швидко, як і розмістити кошти на депозит. І ми, будучи інфраструктурою, робимо все, щоб цю можливість прискорити. Я вважаю, що в загальному мета повинна бути наступна. Учасник дізнався про те, що є ОВДП і що можна гроші розмістити не тільки на депозиті, і захотів купити ОВДП, він до цього ніколи не купував, і протягом там хай десятків хвилин, декількох десятків хвилин, він зміг зробити всі дії, щоб в нього з'явився рахунок цінно-паперовий, і відбулася угода без приходу в компанії, які торгують цінними паперами. Тому з нашої сторони ми розглянули, що можемо зробити ми. Перше, що ми робимо, ми реєструємо клієнтів наших брокерів. І в цьому плані ми зараз працюємо, я сподіваюся, ближчим часом вийдемо на фіналізацію процесу, що брокер зможе реєструвати в електронному вигляді своїх клієнтів. Це буде відбуватись протягом дня, і ці клієнти ми будемо отримувати в електронному вигляді і відправляти автоматично на біржу зареєстрованих клієнтів в той же день, і щоб ці клієнти змогли купити папери на біржі буквально в той же день протягом там хвилин, а не годин чи днів. Ну, тобто ви комунікацію з біржею хочете взяти на себе, щоб не брокер відкривав счета віддельно, а ви будете відкривати счета клієнтам брокера. Ми їх, на жаль, реєструємо також. І ми робимо, щоб це зробити швидше, але я б дивився на тактику і стратегію. Ми вирішуємо тактичну задачу в рамках законодавства, яке існує зараз, і тих можливостей, які є. Ми прискоримо це, але я б розглядав би можливість викидати лишні ланки. Реєстрація, в тому числі в розрахунковому центрі, вона зараз обов'язкова, але її можна позбутись. Для того, щоб позбутись цієї реєстрації, треба зробити дві речі. Річ перша. Розрахунковий центр на сьогодні суб'єкт фінансового моніторингу. Біржа, яка обслуговує розрахунковий центр, не є суб'єктом фінмоніторингу. Ми кліримо угоди, які роблять суб'єкти фінмоніторингу. Тобто над суб'єктами ми стоїмо ще один суб'єкт і перевіряємо перевіряючих. Ну, це атавізм. Біржі вже перестали бути суб'єктом. Якщо ми перестанемо, в нас відпаде одна необхідність реєстрації цих клієнтів до угоди. Це перше. Друге – це фінграмотність і інформування. Фінграмотність навіть для профучасників. Профучасники повинні вміти використовувати рахунки колективного обліку, а рахунки колективного обліку ми повинні зробити краще, щоб вони працювали, щоб брокер міг свого клієнта не реєструвати на біржі ВРЦ, а маючи рахунок колективного обліку, робити угоду і в цей час відкривати йому рахунок, щоб це були паралельні процеси, а не послідовні. Тому що ланцюжки довгі. Ми можемо скорочувати ланцюжки, але є певні речі, які послідовно робляться. Потрібно робити паралельні процеси, тоді швидкість збільшиться. Це перше. Друге – це завод грошей, заведення грошей від брокера до нас і на біржу. На сьогодні декілька
процесів робить кожен профучасник, ми зробимо так, щоб брокер мав можливість, перераховуючи нам кошти, більше не робив. Він повинен зробити ще як мінімум дві дії. Без жодної дії ці гроші получались задепоновані під біржу, під конкретний рахунок. Тобто це також ми зробимо ближчим часом. А в цьому контексті єдину денежну позицію обох депозитаріїв ви не розглядали ще більш детально? Щоб клієнт міг торгувати з обох депозитаріїв на вашому рівні? Звичайно, ми розглядаємо таку можливість, ми її вивчаємо. Це питання можна вирішити декількома способами. Яка проблема? Дійсно, в нас є грошова позиція під папери, які знаходяться в національному депозитарії, і під папери, які знаходяться в депозитарії Національного банку. Процес покупки різних бумаг з різних депозитаріїв займає у клієнта до полудня. Да. Ну, ми на першому етапі ми скоротимо час перекидання грошей з одної позиції на іншу. Це зробимо коротше. Але щоб об'єднати, є два шляхи. Один шлях, який, мені здається, був би самий класний і правильний, це коли в одному депозитарію будуть знаходитись всі папери. Тоді це самий безризиковий і єдина позиція. В чому проблема? Проблема в тому, що в нас є два депозитарії з своїми стандартами. Стандарти різні. Ви цього не відчуваєте, ми отримуємо інформацію, а далі по іншим стандартам взаємодіємо з двома депозитаріями. Якщо ми отримаємо один реєстр, в якому будуть угоди в одним і другим депозитаріям, проведемо грошові розрахунки, а один із депозитарів в силу якихось причин не проведе розрахунки, а інший проведе, то цю відомість розмотати не можна. Це ситуація буде патова і страшна. Тому ми працюємо над тим, щоб з двома депозитаріями погодити стандарти, і це два шляхи паралельні. Що раніше буде, чи всі папери перейдуть в один депозитарій, чи ми зможемо погодити певні стандарти і знімемо цей ризик, тому що цей ризик для нас всіх, і він страшний. Після цього ми зможемо вийти на єдину позицію. Але те, що стосується часу, і те, що стосується нас, ми максимально прискоримо ці процеси і зробимо мінімум дій, які необхідно зробити для виходу клієнтів на ринок.